Ці музики знають про обрядовище мало, адже це, кажуть, невід'ємна частка їхньої роботи. Ми граємо в ресторанах, от перед тим, як починається таке настояще весілля, от ми зустрічаємо гостей, нас запрошують, і наш колектив, як ви знаєте, в такому плані, в такому світському плані ми граємо. На Лабухфесті свою творчість представили 15 колективів Хмельниччини. Є й закордонні гості. Про хмельницьких лабухів дізнались і в Італії. Професійний музикант Бруно Макарі зареєструвався на фестиваль через соцмережі. Я взнав про цей фестиваль від свого менеджера Розауро Мауріче, який також є менеджером і продюсером Адольфа Себастьяні і представляє інтереси Андріано Челентано. Знав про цей фестиваль завдяки йому, а також давно вже планував вийти на сцену України. Організатори сподіваються, що фест стане традиційним. Я впевнений, що цей фестиваль матиме місце і з кожним роком буде переростати в щось велике, професійне і гарне. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.